Закінчується остання седмиця посту. Наближається одне з найвеличезніших свят – Великдень. Та напередодні відзначається свята Велика Субота, коли Православна Церква згадує тілесне погребіння Ісуса Христа і зішестя Його у пекло. Велика Субота, Субота Страстної Седмиці, коли Свята Православна Церква вже вспоминає о воскресенье Господа нашего Иисуса Христа. Уже переоблачаются священнослужители, все убранство церкви, светлые одежды во время божественной литургии, которая происходит рано-рано утром. И после этого, после божественной литургии, когда мы вспоминаем уже о воскресении Господа нашего Иисуса Христа, по окончании ее освящаются пасхальные приношения. Знявшись з Христа і обвивши плащаницею з пахощами, за звичаєм іудеїв Йосип і Нікодим поклали причисте тіло Господа в новому кам'яному гробі, який був зроблений у скалі. А до входу привалили великий камінь. Пересвященники та фарисеї знали, що Ісус Христос пророкував про своє воскресіння, але не вірячи цьому і побоюючись, щоб апостоли не викрили тіла і не сказали народові «воскрес із мертвих», в суботу вони випросили у Пілата військову варту, яку приставили до гроба. Велика радість для кожного із нас, що ми дійшли своїм подвигом Великого Поста до цього великого дня. Великой субботы. В канун праздника Пасхи Господней каждый еще и еще раз задумывается над своей жизнью. Что я сделал? Какой подвиг я пронес в эту четыредесятницу? Что было сделано мной? Какие благие дела, милосердие творил я, чтобы Господь простил все мои прегрешения? За традицією, в суботу в багатьох храмах після обіду відбувається освячення пасхальних приношень. Адже не кожна людина, наприклад, ті, у кого є маленькі діти або з інших причин, може прийти в пасхальну ніч. І в половину 12-го починається пасхальна полуночниця, після чого завершається хрестний ход вокруг храма і починається праздничне пасхальне утреннє. После этого праздничное утреннее заканчивается огласительным словом Иоанна Златоуста и начинается пение пасхальных часов и после этого пасхальная божественная литургия. У храмі святого великомученика Іоанна Новоосичавського в неділю орієнтовно з 4 до 5 ранку закінчиться пасхальне богослужіння. Далі священнослужителі виходять в двір, аби освятити кошики, з якими прийшли парфіяни. Великая радость для каждого из нас, что мы можем совершать то знамение, которое даровал нам Господь, нести ту любовь, ту силу, ту благодать Пресвятого Духа, которая наполнена нашими сердцами в эти пасхальные дни. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.